Намагаючись зробити фото, 15-річний Антон наблизився до високовольтної лінії на небезпечну відстань – менше 2 метрів. Свідками нещасного випадку стали працівники колії. Кажуть, почули звук, схожий на вибух. Згодом помітили на даху вантажного вагона хлопця і викликали рятувальників. Вчора десь орієнтовно в 17:44 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на Новому Світі на вагоні знаходиться юнак. На місце було направлено черговий караул 1-ї державно-пожежно-рятувальної частини в складі 4 чоловік. Рятувальники, прибувши на місце, за допомогою спеціального обладнання зняли потерпілого з вагону та передали його медикам. У лікарню юнака доправили у критичному стані. Антон отримав опіки 52% тіла. Точні прогнози щодо одужання хлопця лікарі зможуть дати у найближчі 10 днів. Наразі констатують важкий стан. Електроопік голови, шиї, правої руки, циркулярний, лівої кисті, тулуба, справа живота, обох сідниць, правої ноги циркулярно. Всього 52% поверхні тіла, з них 18 глибокі опіки. Крім того, Богу дякувати, що серце наразі на нашій підтримці справляється, працює відносно нормально. Які зміни там з боку внутрішніх органів, мається на увазі там печінка, нирки, зараз в такому стані важко оцінити, тому що пацієнт нетранспортабельний і тяжкий дуже. Мати Антона переконана, її син не міг сам додуматись до такої ідеї. Мовляв, екстремальними фото ніколи не захоплювався. Каже, проблема в тому, що зараз такі розваги надто поширені. Діти ризикують своїм життям, аби отримати популярність у соцмережах чи Ютубі. Жінка визнає, що з підлітками варто більше спілкуватися, попереджати про небезпеку. Він не міг це придумати сам. Він десь однозначно це побачив. На Ютубі хтось інший виклав, показав. І йому захотілося повторити цей подвиг, можливо. Взагалі він спокійна дитина, займається спортом, плаванням. І я ніколи не помічала за ним таких екстремальних. Він навпаки дуже обережний хлопчик, але там нічого екстремального не було. На вагончик вилізти може 15-літній, він високий ростом, вищий, ніж я. Будь-яка дитина, а далі непередбачувані ситуації. Моя дитина бореться за життя, я прошу батьків, майте розум, розказуйте, щоб більше ніхто так не опікся, як мій. Батьки Антона просять усіх небайдужих про допомогу. Перерахувати кошти можна на номер картки Приватбанку 51-68-75-73-26-41-89-61. Отримувач – Шиманська Галина Іванівна.